Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Новий опалювальний сезон та житлові субсидії. Що зміниться і як нараховуватимуть? Про це сьогодні поговоримо з начальницею відділу контролю житлових субсидій та пільг управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Ольга Волобуєва. В гостях у студії. Пані Ольго, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, як призначатимуть субсидії на новий опалювальний сезон і про що мають знати мешканці Дніпропетровщини? На новий опалювальний сезон 2023-2024 років житлові субсидії автоматично перерахують усім мешканцям Дніпропетровщини, які на даний час є отримувачами житлової субсидії, навіть тим, в яких розмір субсидії складає 0 гривень. При розрахунку житлової субсидії на опалювальний сезон будуть враховані доходи за перший-другий квартал поточного року, а пенсійна виплата за серпень поточного року. Ми знаємо, що з 1 червня тарифи на електроенергію підвищувалися. Чи змінилася у зв'язку з цим субсидія, чи перерахували її мешканцям автоматично, чи вони мали самостійно звертатися до пенсійного фонду? Так, дійсно, з 1 червня 2023 року плата на електроенергію у нас підвищилась до 2 гривень 64 копійок. Ці перерахунки пенсійним фондом здійснено автоматично. Розміри субсидії змінилися. Мешканцям звертатися за індивідуальним таким перерахунком не потрібно. Всі ці перерахунки зроблені відповідно даних від надавачів послуг та чинного законодавства. Пані Ольго, скажіть, для тих, хто оформлює субсидію вперше, який її розмір і від чого він залежить? Розмір субсидії немає, не існує у нас розміру більше або менше. У нас розмір субсидії залежить від плати обов'язкового платежу для домогосподарства. Він визначається шляхом це завжди індивідуальний розрахунок. Так, це індивідуальний, і він визначається шляхом розрахунку сукупного доходу домогосподарства на одну особу. Від того, який в нас відсоток та плата за комунальні послуги і залежить субсидія. Чим менший відсоток та більша плата за комунальні послуги, а плата за комунальні послуги розраховується відповідно тарифів на комунальні послуги, тим у нас більша субсидія. І навпаки, якщо в нас доходи домогосподарства великі, відсоток буде великий, але плата, сама субсидія буде мала. Або взагалі. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, то людина самостійно не зможе розрахувати собі субсидію. Це дуже важко. А от який мінімальний і максимальний розмір субсидії станом на сьогодні? Ну, мінімальний – це, звісно, 0 гривень, бо в нас субсидія, яка розрахована, і відповідно доходів домогосподарства, тобто право домогосподарства є на призначення субсидії, але відповідно розрахованих доходів, сукупний доход великий і субсидія виходить 0 гривень. А максимальні, ну максимальні це може бути 7-9 тисяч гривень. Це в нас багатодітні сім'ї, це в нас будинки сімейного типу. Тобто субсидія може покривати повністю майже виплати за комунальні послуги? Не завжди. Чим більше в нас людей в родині, тим більше вони користуються комунальними послугами, тим більше ж вони їх розходують і витрачають. А от скільки сімей, домогосподарств, правильно говорити так, зможуть отримати субсидію у новому опалювальному сезоні, якщо брати нашу Дніпропетровську область, більше це чи менше у порівнянні з минулим роком? Ну, у зв'язку з тим, що виросли тарифи на електроенергію, то прогнозується десь на 20% більше, ніж у минулому сезоні. Ви сказали, що субсидії перепризначатимуться автоматично, так? А от якщо у сім'ї виріс
чи зменшився дохід, чи мають вони про це повідомляти пенсійний фонд, чи все ж цей перерахунок відбувається знову ж таки автоматично? Відповідно чинного законодавства, постанов, ці всі дані пенсійний фонд збирає автоматично сам. Тобто існує електронний обмін між усіма службами, і всі ці доходи пенсійний фонд збирає сам. Людям не потрібно звертатися окремо. І після того, як всі доходи надійшли, робиться перерахунок житлової субсидії. Якщо людина оформлює субсидію вперше, куди необхідно звертатися, які документи підготувати? Для початку людина може звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду, на електронні сервіси, портал у нас є пенсійного фонду, потім ЦНАПи працюють по області і інші уповноважені органи. Людині потрібно прийти, заповнити заяву і декларацію, при собі мати усі оригінали документів, для того, щоб вірно її заповнити. Які саме документи? Документи, значить, документи, які встановлюють особистість. Потім, якщо є діти, це свідоцтво про народження. Обов'язково для всіх повинні бути ідентифікаційні коди. Потрібно вірно зазначити сімейний стан членів домогосподарства, тих, які зареєстровані, та дружини, чоловіки, тих, які вони можуть бути не зареєстровані. Проживати. Вони можуть навіть не проживати. Але це є дружина і чоловік в офіційному шлюбі, і її потрібно зазначати в декларації. Потім потрібно мати квитанції. Потрібно, верніше, не квитанції, а особові рахунки. І ЄДРПО підприємств, щоб вірно вказати, на яку саме житлово-комунальну послугу бажає людина отримати субсидію. По цій житлово-комунальній послугі по коду ЄДРПО буде здійснений обмін з постачальником і зібрана вся інформація. Тільки після цього буде нарахована житлова субсидія. От на що б ви конкретно рекомендували звернути увагу людям, які вперше звертаються за призначенням житлової субсидії? Я маю на увазі, коли люди подають заявку, коли заповнюють декларацію про доходи та витрати. Дуже часто навіть ПІП люди путають. Тобто вони невірно зазначають ідентифікаційні коди, невірно зазначають свої особисті дані, не зазначають сімейний стан, у дітей, яких свідоцтво про народження, вони не вказують серію, номер. Тобто усі ці особисті дані, все, що стосується родини, стосується домогосподарства, потрібно заповнювати з оригіналів документів. Бо якщо щось не так, то документи повертаються, і потім треба починати з нуля, правильно? Якщо щось не так, так, документи будуть повернені на доопрацювання. І якщо людина впродовж 30 днів не доопрацює ці документи, буде винесено, прийнято рішення відповідно наданих документів. Тобто це або неповний перелік послуг житлово-комунальних, або взагалі відмова. У зв'язку з війною мільйони українців виїхали за кордон. Чи мають право на отримання житлової субсидії ті громадяни України, які зараз знаходяться там, але фактично тут зареєстровані? І якщо, скажімо, один із членів родини залишається тут у Дніпрі, а його сім'я за кордоном, чи треба її включати, щоб отримати субсидію? Дійсно, треба такі дані включати, тому що в нас субсидія надається на зареєстрованих осіб. І якщо в нас в цьому домогосподарстві зареєстровані особи, ми їх включаємо. Але при розрахунку, відповідно, будуть не братися норми на цих людей. Тобто їх включають до заяви декларації, їх, звісно, до домогосподарства їх не можна виключити, тому що вони зареєстровані. Якщо в нас є кількість
членів родини зареєстрованих більше, а проживає менше, можна звернутися до сервісних центрів з відповідною заявою? З відповідною заявою про акт про зняття деяких осіб, акт про непроживання. Пані Ольго, скажіть, от за яких обставин можуть позбавити субсидії? Позбавити субсидії можуть, якщо людина подала недостовірні дані. Тобто вона не вказала в декларації, що в неї є, що в неї майновий стан змінився. Потім, якщо є в нас смерть одержувача субсидії, також припиняємо житлову субсидію. Якщо в нас не співвідношення документів. Тобто це ті умови, за яких людина може не розраховувати на субсидію. А от якщо у людини є декілька об'єктів нерухомості, декілька автівок, які їй не подарували, да, а які вона сама придбала, чи можуть через це відмовити у призначенні субсидії? Так, можуть, але кожен випадок окремий. Потрібно роздивлятися, яким чином людина отримала ці автівки або майно. І відповідно по автівках дивимося рік випуску авто, а по будинках ми дивимося ще, де він знаходиться, сільська або городська місцевість. Все ж я хотіла уточнити, якщо сім'я придбала автівки у цьому році, так, одну чи дві, то у будь-якому випадку вона не може отримувати субсидію. Так, це саме так, тому що якщо в родини є кошти на придбання таких коштовних, скажімо так, речей, то вона має і сплачувати субсидію, комунальні послуги особисто. Вона не потребує субсидії. Скажіть, будь ласка, чи враховуються у дохід виплати ВПО, допомога від міжнародних організацій і допомога від розміщення переселенців? Ні, усі ці допомоги це є одноразові благодійні, надаються одноразовими благодійними, і вони не враховуються до доходу. Тобто ці виплати не вважаються доходом, їх не треба вносити до декларації? Ми їх все одно побачимо, відповідно до електронного обміну. Тому, але їх не включаємо в скупний дохід домогосподарства. І за рахунок них субсидія не зменшується в домогосподарстві. Скажіть, будь ласка, чи може розраховувати на субсидію людина, яка орендує житло, чи субсидію все ж призначають власнику і його родині? Яка тут ситуація? Якщо може розраховувати, то які документи необхідно зібрати і куди звернутися з цим питанням? Якщо людина в нас орендує житло, на зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Тобто люди, які вимушені зі своїх домівок виїхати далеко. Такі субсидії, на такі домогосподарства ми призначаємо субсидії, але людина до заяви і декларації ще повинна додати довідку ВПО або договір оренди житла. Тільки при підтвердженні цих документів ми призначаємо на проживаючих осіб субсидію, а не на зареєстрованих в домогосподарстві. Якщо сталося так, що субсидію не виплатили у зв'язку зі смертю заявника, чи можуть отримати ці виплати, ці пільги його рідні і у який спосіб це відбувається? Субсидію, якщо в нас не виплат, ну, помер заявник, і субсидію заблокували рахунок або пошта повернула кошти, і субсидію не отримали. Такі виплати може отримати будь-хто із членів домогосподарства, які були на яких розраховувалась житлова субсидія, і вони повинні з особистою заявою письмовою звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду впродовж 3 місяців з дати смерті отримувача.
Чи мають пільгу на оплату житлово-комунальних послуг наші захисники і їхні родини? І що змінилося, власне, з початку повномасштабної війни до сьогодні? Так, пільги у нас на житлово-комунальні послуги наші захисники і родини мають. В нас вони мають право на пільги на централізоване опалення, на газове опалення, на водопостачання гаряче і холодне, на водовідведення, на послугу з управління багатоквартирним будинком, на вивезення побутового сміття. Всі ці послуги ми пільговикам на житлово-комунальні послуги надаємо. У наших учасників бойових дій йде розрахунок 75% від загальної вартості по нормах у інвалідів війни. 100%. Це все без врахування доходів. Якщо в субсидії ми враховуємо доходи домогосподарства, то саме у цих двох категорій ми їх не враховуємо. А чи можуть розраховувати на пільги родини загиблих та безвісти зниклих захисників? Так, родини загиблих та безвісти зниклих захисників можуть розраховувати на пільги, але пільги будуть надані відповідно документів, отриманих посвідчень. Такі категорії пільги надаються 50%. Але ще раз повторюсь, відповідно до наданих посвідчень. Тобто спочатку потрібно отримати посвідчення і тільки потім приходити до нас за пільгою. Тому що деякі люди, не отримавши посвідчення, з довідками йдуть, але це не дає права на отримання пільги. Куди звертатися людям, якщо вони не погоджуються з розміром призначеної субсидії або з її непризначенням? Таким людям потрібно звертатися до сервісних центрів Пенсійного фонду. У зручний для них сервісний центр вони приходять і викладають свою проблему. Там наші спеціалісти ґрунтовно все і докладно пояснять. Якщо людина вже буде не згодна, тоді вона пише письмове звернення. На який період та на який термін призначається субсидії на житлово-комунальні послуги, придбання твердого палива та скрапленого газу? Житлові субсидії призначаються на опалювальний і неопалювальний сезон. Опалювальний сезон у нас з 1 жовтня по 30 квітня. Неопалювальний сезон у нас з 1 травня по 30 вересня. На тверде паливо субсидії призначаються раз на рік. Тут потрібне особисте звернення. З місяця звернення, коли людина звернулася, призначається на тверде паливо, а на житлово-комунальні послуги, якщо в людини є електроенергія або вода, сміття, то на ці послуги розраховується субсидія і платиться до кінця календарного року, тобто до 31 грудня поточного року. Якщо людина мала субсидію, призначену на 1 травня 2023 року, чи треба їй звертатися за перерахунком на новий опалювальний сезон? З 1 травня 2023 року Пенсійним фондом України житлові субсидії було перераховано всім домогосподарствам, які були їх отримувачами, але є у нас винятки. У нас не призначилися домогосподарства, і цим людям потрібно було оновити дані з 1 травня. Це в нас ВПО, внутрішньопереміщені особи. Потім в нас йдуть орендарі, тобто люди, які винаймають житло, і в яких можуть змінитися умови і договір оренди житла, вони можуть з'їхати з одного помешкання в інше, таке інше. І в нас ще звертаються, якщо кількість зареєстрованих в житловому приміщенні проживає менша, ніж кількість зареєстрованих. Тобто зареєстровано в житловому приміщенні 5 осіб, а мешкає на даний час 3 особи. Тобто такі люди повинні теж подати документи до сервісних центрів. І ще одне запитання. Знову ж таки, ця інформація буде корисною для тих, хто вперше оформлює житлову субсидію. У якій формі виплачують
пільги на житлово-комунальні послуги, це готівкою чи на рахунок, і чи відбулися якісь зміни за останній час? По пільгам з січня 2023 року в нас безготівкова вже форма виплати. Всі пільги виплачуються на рахунки, відкриті пенсійним фондом в Ощадбанку для звичайних пільговиків, я так їх назову. І ще в нас є пільговики, які отримують пенсії. Таким пільговикам пенсійний фонд перераховує кошти з січня місяця на їх рахунки, на яких вони отримують свої пенсійні виплати. Що треба зробити, щоб отримати кошти з цих рахунків? Якщо це в нас гроші надійшли до Ощадбанку, то пільговику потрібно зі своїми оригіналами документів прийти до Ощадбанку та відкрити там рахунок, картку. Якщо він не бажає цього робити, він може ті гроші там прийти, ну, звісно, забрати, отримати. А на час звернутися до сервісного центру з заявою від відповідного банку, куди він бажає, і туди пенсійний фонд буде перераховувати кошти. Хотіла запитати, якщо призначається субсидія автоматично, ми про це говоримо впродовж ефіру, а людина, ну, не погоджується, їй відмовили, чи, можливо, назначили не той рівень, не той розмір, скажімо так, пільги, да, на який вона розраховувала, знову ж таки у неї автоматично виникає питання, що зі мною поступили несправедливо. Куди вона може звернутися і що їй необхідно, можливо, підготувати якісь додаткові документи, якісь додаткові відомості про себе? Якщо людині потрібно додаткові відомості надати, якщо при призначенні пільги людина здала документи до наших працівників, і в неї з її справи виникають якісь питання, то працівники наші зв'язуються з людиною, уточнюють всі дані. Якщо необхідно щось донести, людині повідомляється. Якщо людина взагалі не згодна, вона приходить до сервісного центру, викладає свою проблему. Також в нас є, працюють гарячі лінії, людина може подзвонити, проконсультуватися там. Тобто звернутися можна до будь-якого сервісного центру, не обов'язково за місцем проживання? В нас діє принцип екстериторіальності. Тобто людина будь-де звертається і їй надають якісну і ґрунтовану консультацію. Дякую вам, пані Ольго, що ви сьогодні були у нас в гостях. Дякуємо, що відповіли на всі питання. Я нагадаю, Ольга Волобуєва, начальниця відділу контролю житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області, була сьогодні в гостях у студії. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий» OpenTV Media.